Така незвична інтерпретація відомої з дитинства української пісні, словами якої починається пророчий ковзар, звучала у суботу в кафе «Острів» під час благодійного концерту на підтримку всеукраїнського проєкту харківських волонтерів та рекламістів «Армія подарунків. Свято для солдата». Ініціатори проєкту об'єднали навколо спільної ідеї 6 найбільших міст країни. У Кривому Розі акцію підтримали обидві жіночі сотні, патріотичні музиканти і поети. Залишитись осторонь не зуміли, безумовно, і журналісти Рудани. Цілий місяць в'язали, вишивали, шили, випікали, аби встигнути передати дарунки представницям жіночих сотень міста, які перед Новим роком уповноважено вітатимуть українських бійців на передовій і в тилах. Новий рік завжди об'єднує, це як сімейне свято, а ми вже і солдати, і волонтери, вже як сім'я одна. Найбільш приємно це, безперечно, дитячі малюнки, далі якісь солодощі, а взагалі захоплює їх і підтримує це поробки, зроблені власними руками і побажання. Малювати і писати побажання перед концертом довірили справжнім янголятам. А для кого все це? Куди це будуть передавати? Для бійців. Для яких? Які зараз воюють. А за що вони воюють? За мир на Україні. Мій син теж там знаходиться. І я як відчуваю на собі це все. І мені зараз не дуже просто це казати. Але я вважаю, що це потрібно особливо дітям. Це все елементарно і багато затрат не потребується. Треба просто дуже позитивні мислі, тому що це дуже сакральна річ. З давніх давин у нас в Україні славиться лялька-мотанка, берегиня. Ну, у нас не просто лялька-мотанка, у нас ангел. Майстер-клас із виготовлення оберегів від арт-студії «Щастя», будемо відверті, зацікавив не лише школяриків. Дехто з мам, зізнаються, взагалі вперше робив такі мотанки. Оставляємо дуже просто. Перед тим, як передати ляльки на фронт, цілим оберемком цих оберегів прикрасили залу арт-кафе, яку після хендмейд-майстер-класу вщерть заповнили криворізькі музиканти, поети і волонтери. 39-я женська сотня, просто женська сотня. Вот этот их труд, который не виден, но который, я считаю, не сравним ни с каким каторжным трудом. Поэтому ваши аплодисменты этим. На час благодійного концерту в підтримку акції «Армія подарунків» на музичних волонтерів перетворились усі артисти від маленьких фортепіанних геніїв до визнаних не лише у Кривому Розі духовиків і скрипалів. Вот такое вот мероприятие, да, действительно, не сбор денег, не то чтобы даже денег, не сбор оружия, а больше любовь детей, какие-то вот такие вот мелочи, они помогают согреть их души. Мы хотели таким образом поблагодарить наших солдат, что они нас защищают. Что можем, то мы делаем. Музиканти «Знай своє діло» грали – класику, джаз, сучасну музику, авторську, а криворізці без упину несли подарунки. Нам сказали передати від преподавателя. Від якого? Лариса Борисовна, преподаватель по історії України. Тут шоколадки з конвертами. Тут навіть є підписані листівки. Це ми робили, так, і дівчатки допомагали. Називається «Подорожниця». Вона давалася сюди в дорогу воїну, щоб він повертався додому. В неї в руках мішечок з зерном. І там лежить червона ниточка, як нитка Аріадни, яка повинна солдату показати дорогу додому. Повернутися додому мріє кожен боєць, зізнались добряче замасковані бійці, які прийшли на концерт. Повернутися заради цих людей, які у складну хвилину довели усьому світові віру, любов і добрі наміри українців, недаремно у піснях оспівували століттями.